В Ужгородському національному університеті четвертий день працюють волонтери. Збирають кошти на потреби армії, плетуть маскувальні сітки та збирають необхідну для переселенців гуманітарну допомогу. А також працює координаційний центр з розселенням. Ректор УЖНУ розповідає, за цей відносно короткий проміжок часу зібрали вже понад 170 тисяч гривень. Ми збираємо кошти для потреб 128-ї бригади. Нашої бригади, і ми також надали їм допомогу. Вже і сьогодні, і вчора вони були тут, так, для того, щоб ми, для того, ті волонтерські групи, які забезпечують транспортування цієї допомоги. Наразі евакуювали майже всіх іноземних студентів. До нас зверталися посольства іноземних країн для того, щоб допомогти евакуацію, то ми у співпраці з Генеральним консульством Угорщини і з послами відповідних країн в Угорщині ми забезпечили їхню евакуацію через наші переходи. З першого дня війни гуртожитки вузу максимально звільнили. Знали, що будуть приймати переселенців. Також прийняли частину студентів з університетів інших регіонів. Стараємося забезпечити їх і харчуванням, і, звичайно, тими побутовими умовами, в які би вони тимчасово могли перебувати. Активно працює волонтеріат УЖНУ. Плетуть маскувальні сітки, збирають необхідні речі. Волонтери забезпечують переселенців білизною, одягом та теплими речами. Планують отримати перелік медичного інвентарю Польщі. Працівники сфери IT борються з дезінформацією. Оскільки ми розуміємо, що російські засоби масової інформації вони дезінформують своїх жителів. І відповідно об'єктивна інформація йде про те, як бомблять наші міста, як знищують наших жителів, мирних жителів. І відповідно надаємо інформацію про те, як беруть у полон військових, надаємо інформацію про них, відповідно про те, які втрати несуть російські війська. Андрій наразі плете маскувальну сітку. Дізнався про це в інтернеті і вирішив долучитися до допомоги. Прийшов попити, щоб допомогти нам військовим і танкам і так далі. Свою діяльність волонтери розпочали з першого дня війни. Працюють максимально, доки дозволяє комендантська година. Сьогодні активно співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями. Велике прохання до всіх, хто є в соціальних мережах, слідкуйте за нашими постами, особливо за тими, які актуальні. Тому що якщо виникає якась нагальна потреба, ми одразу пишемо це пост. І відгукуються люди, відразу пишіть в коментарях, чи закриваю я цю позицію, чи не закриваю. І слідкувати за іншими громадськими організаціями, які долучаються до допомоги. Люди допомагають дуже активно, відгукуються на прохання та допомагають всім необхідним.